Witam Państwa w Międzynarodowym Radiu Białoruś w programie Myśli o Polsce. Dzisiaj tematem naszej rozmowy będzie wicemarszałek Sejmu, pan Krzysztof Bosak i jego, że tak powiem, stosunek do banderowców i litewskich nacjonalistów. I teraz tak, w programie biorą udział pan Radziwon Popiel. Dzień dobry Państwu. Piotr Piotrowski. Dzień dobry. Aleksiej Dzierman. Witam wszystkich. Paweł Jański. I jak zwykle zapraszam Państwa do subskrybowania, dawania lajków, komentarzy i zadawania różnych pytań, na które będziemy co jakiś czas starali się odpowiedzieć. Tak więc przechodząc do tematów, tak, no ciekawe rzeczy się wydarzają ostatnio na scenie polskiej polityki, a może nawet i międzynarodowej. Tak, szybciej to międzynarodowej. Bo pan Krzysztof Bosak stał się, że tak powiem, ważną postacią na pewnej ukraińskiej liście. Proszę coś więcej powiedzieć na ten temat. No, do rzeczy u nas tak samo. Mamy ludzi, którzy w tej liście banderowskiej, w czarnym spisie wrogów, banderowców. Tak. Nawet liberali tam są. Tak, u nas tam nawet wszystko. Nawet taka zbiegła pisarka, no jak pisarka, pseudopisarka, ona nawet nie pisarka. Алексеевич, который дали ту... Нобля. Нобля. Нобля дали. Навод та либералка прозаходня оказалась в том бандеровском спище заказанным, бо она что-то там в Одессе не то примовила и заказали. Потом бандеровский спис очень радикальный, он записывает всех врагов Украины, которые не хотят признать Бандеру за богатера. Напевно, коли у них там было вели особ працювало, они всіх би записали, більшість обивателі польські записали в врагов України. А то чому, до речі, цікаве, що то не просто там якогось посла простого записали в врагов України, але віце-маршалка польського сейму. Фактично то намічник віце другого чоловіка, другої особи в панстві польському. А що то значить? Значить, що дійсно те бандеровські влади на Україні знаходяться в такій агонії. І уж особливо за ситуації на границі, де дійсно заблоковано всі пшища для українців, для українського збожжя, для, до речі, для навіть того, тієї броні, яку пробують возити до України з Польщі там, чи через Польщу, і навіть для них там заблоковано всі. І пан Кшиштоф Босак оповів просто, що він за тих протестуючих, які стоять на дорогах і які блокують траси, дороги на Україну, не пускаючи тих українців в Польщу чи в Україну, там різні речі. То значить, що не всі в елітах польських так бжитко і бздурніше, як ми могли мислити до того. І мислю, що то, що робить пан Босак, то показник польського патріотизму в більшості. Можливо, навіть так то окреслить. Bardzo mi się podoba te przyczyny określone na sajcie organizacji banderowskiej Mirotworec, przez który został odniesiony do tej listy. Bardzo ciekawe. Udział w aktach agresji humanitarnej na Ukrainie w czasie specjalnej operacji wojskowej. Rozpowszechnianie kremlowskiej narracji propagandowej. Маніпуляція інформаціями істотними публічні. І це важне. Правдоподобна співпраця зі службами спеціальними Росії. Ну, правдоподобне. Ну так. Ти польський патріот, то ти руська онуця. Ну то дуже цікаво. Я навіть не знаю, як
Як пан Кшиштоф Босак то прийняв, то таке нарзуцання подейження в тим. Я хотів би оповісти щось бандеровцям, оповісти, що тут в студії нема русських нотів, тут тільки хінські нотів. Але єстем теж в лісті миротворця, для того, ну, єстеш колегами з паном віцемаршалком юж ведлук бандеровців, і може теж повідять причини, через які були однішені до тей лісти, поїхали на конференції до Криму і споткалися з приятелями Білорусі в Кримі. Не тільки я був там. В Огулі є одним з членів організації «Приятелі Криму» на Білорусі. І для того приїжджали, ну, на такий форум приятельський з різних країв, з країв європейських, азіатичних, ну і всі, хто публічно був на тим форумі, конгресі, був занесений до тієї лісти. Тільки для того, що приїхали ми до Криму без дозволення влад з України. А то прийшла мені така певна мисль, прийшла мені зараз до голови, ну то так і так, Крим, тутай віцемаршалек Сейму, міліста Міротворець. No, ktoś niedawno w Polsce, niezwykle ważna osoba, miała pewne wątpliwości co do tego, do kogo Krym należał, należeć będzie i tak dalej. Kto wie, może trzeba... No, tak. Może powinniśmy przewidywać, że ta osoba również będzie na tej liście. To na pewno Bosak to pierwszy, to tylko początek. Następny będzie na pewno Duda, jeszcze może Tusk wtedy zapisać. Że nie odblokuje tu granicy i nie może przepuszczać tych banderowców do Polski. Na pewno może być, bo ta agonia, ona przywodzi do tego, ja nawet nie zdziwił się, kiedy Biden byłem w tym spisu, bo on, no pytanie jak w tym... Jak szaleć, to szaleć. Pytanie w tym, że kiedy Biden nie może zrobić umowy o granicę z republikanami, żeby nadać broń, sprzęt, pomoc tym banderowcom, to znaczy on antybanderowski. On nie chce dlatego zrobić umowy z republikanami. Канамі, і він фактично не дає тієї допомоги. Значить, він враг там якого там бандеровців України, і його потрібно так само в тим миротворець записувач. Напевно, потрібно записувач на миротворець Зеленського. Зеленського, бо він не може звиченжити тих москалі так на правдоподобно співпрацює з службами. Так, так. Здав Авдіївку нецодавній, там Вестен Робочинський так само. І, напевно, в той спосіб пана Зеленського в шпіс тен так само потрібно включити. Потрібно включити Урсулу фон дер Ляєн, яка не хоче венці помагати тим бандеровцям. Не хоче тільки, ілі там 50 мільярдів євро на 6 років. Ну, то не вистачає, ну, то на там місяць. Потрібно на один рік. З кожного панства Унії Європейської все передавати тим бандеровцям. Щоб вони там козілкувалися в своєму бандерстані. Але наразі прем'єр-міністерка Данії, яка захотіла всі чолги, всю те зброю тяжку віддати Україні, тільки вона ще не буде в тому списі. Ну так, ще тільки одна правдива бандеровка в Данії існує, яка поділяє, розділяє ті вартості бандеровські. Але ще розкриє одну таємницю. Якщо хтось є занесений на ті лісти миротворця, вони, організатори того сайту, маю таку пропозицію для тих людей. За пеньонзи, щоб з тієї лісти убрач. Ну, та Україна. А вони то і роблять, за пеньонзи убирають. Бо коли плачеш, ти пеньонзи. Як коли в середньовіччі там за гріхи заплачив. Індульгенція. А тут буде така бандеровська індульгенція. Ти можеш бути антибандеровцем за пеньонзи. Ну, і слышала, що то коштує 500 доларів. На місяць. А, то на місяць. А, розумію, так.
tak, to zmienia postać rzeczy. Subskrypcję. Aha, na zasadzie subskrypcji. No, to, жарты жартами. Так, жарты жартами, але то факт тен, ми уж мовили на тем тигодні о ситуації, коли бандеровці, бандеровщі, терористи приникли на терени Білорусі, хочали зорганізовувати акти терористичні. І мисля, що, до речі, цікавою ж, що президента Білорусі нема на сайті, на тим стороні інтернетовій. Мисля, що є. Є? Потрібно поглянути, що там, там ті бандеровці зробили. Але то, що дійсно ми маємо агонію, означає можливість агресії проти поляків, білорусинів, проти білорусинів ми вже видимо, що цього місяця через границю перекрачають, пробують перекрочати різні бандеровці, терористи, диверсанти, і їх там чи ліквідують, чи беруть служби спеціальні. Друга річ, яка мені діє так само на конт Кшиштофа Босака, то та критика тих націоналістичних вадзов литувінських, які хочуть заказати едукацію в язику польським, інших слов'янських язиках на Віленщині і не тільки в цілій Литві. І то цікаве, бо за часів жонду пісу ніц всі там кричали, що вони сон патріотами польські пісовці те, але ніц не мую, що те націоналісти литовінські проводжають політику антипольську, антислов'янську в Литві, нав'язуючи ту литуанізацію. А дійсно, віме юж, що там та платформа обивательська, то платформа американська, англо-американська і німецька, така євроатлантична, потрібно назвати. Вона ніц не мові, але Босак, який є віце-маршалком Сейму, просто критикує і показує в своєму іксі, коментарі, що жадіще литувіні проводжають антипольську і антислов'янську масову політику. І того ніц не мовив Венцій, ніж там Босак, ніж там конфедерація, але фактично третя особа в панстві польським то мові просто на телевізії публічне. Цікаво інне, чи то юж тенде, чи то просто опінія єднего босака, чи то тенденція в панстві польським? Ну і хотів би теж повідати, що на Литві 16 лютого був такий марш з поводу Дня Неподліглості, але марш практично неонацистовський, бо разом з хаслами «Литва для литовинів», «Тільки для литовинів», также были хасла «Слава Норейке», «Слава Шкирпе», «Шкирпа Норейка», то сон коллаборанч неонацисти в часе другой войны святовой. Кто, то такие литовцы бандеровцы. Так, так, кто же учесничали в массакрах, в забойствах массовых, и теж и белорусинов, и иных, и поляков, бо тен нацизм, нестеты, мало знаний є в Європі Західній, Середковій, бо, ну, лічиться, що, ну, та, Литовіні, Лотиші, там, Естончиці, ну, такі малюткі народи, вони ніц в історії злого нікому не робили, але то не так, то не так. І разом з флягами
нацистовскими на Литве вільно, в таким велінародовим мясте, і дом бандеровцы за своїми флагами, і теж чи не могли навіть уж назвати їх білорусинами з тей ануцей своєї. Ну, антибілорусині. Антибілорусині. І вони разом блокують, що в такий блок неонацистовський. А поляків не було там видач. І зрозуміло, чому. Бо поляці, мешканці на Віленщині, знають дуже добре, що то значить націоналізм литовський в обіц Польщини. І то, правда, честь віцемаршалкові Кшиштофу Бусакові за то, що хоча б на пожомі політичним в Польщі таке питання поруша. То дуже важливо, щоб в Польщі... Тут ми теж мовимо о тим, що права білорусинів, язика білорусинського са в дуже брутальний спосіб знищені на Віленщині, на Литві. Але важливо, щоб якось разом бронити прав слов'яноязичних мешканців Литви. До речі, так, бо дійсно ті націоналісти, влади націоналістичні, мислим, що керівниками, приводцями тієї Литви дійсно маємо тих націоналістів, слов'янофобів, вони дійсно дуже їм не подобається, що те уходці українці, навіть те наші чиходайсці, чихосмотці, там 60 тисяч, не мають. Всі приїхали, чихадайсців, а 200 тисяч тих українців приїхали до Вільна. В огулі потрібно розуміти всім, що Вільно до 92-го року більшість була слов'янська. Тільки за часів неподлігощі, під начіскем литовинов, часть людей там з'їхало, і більшість стала, і так, така більшість 52 чи 53% то литовини. Дійсно, коли приїхали ті антибілорусини і українці уходці в Вільно, більшість стала знов слов'яноязична. Неочікувана слов'янізація Вільні. Через лібералів, так. Так, ліберальна слов'янізація Вільні. Так, продукт убожий. До Вільни ще приїхали російські ліберали. Вони там роблять якісь, та опозиція російська робить якісь там імпрези, споткання, конференції. І то таке диво, бо дуже цікаво оглядати, як те нацисти литовинські, які повинні, з пункту відзення геополітичної солідарності, бути солідарні з тими здрайцями своїх панств, вони дуже-дуже боюся, що вінці і вінці дійсні на Литві, в Віленщині, стаючи міновіче представителі народів слов'янських. Слухаю панство Міжнародове радіо Білорусь, програм «Мислі о Польщі». Тут треба ще повідати такий момент. Мовимо, що та ситуація з сайтом і організацією «Миротворець» є... Ну, так, абсурдична, і вона є адлюструванням радикалізації ситуації в нинішній Україні. Але мисля, що тут є ще один момент, та ситуація з миротворцем є адлюструванням в огулі певної ідеологічної радикалізації західніх ліберальних еліт. Бо в Чечні... А на Заході була дуже популярна мисль о так званій ліберальній демократії, що так зване вартощі ліберальне, ну, направда, псевдовартощі ліберальне, лончиться з демократії. Ну, направда, ліберальна демократія, то є просто така фікція, ілюзія, нема і бич не може ніякої ліберальної демократії, але така ідеологема, так і
така теза ідэалагічная была на заходзе ну, офіцыяльная. Але видзімы тэраз же варунках, кеды свет становіще бардзей вели бегуновы, ліберальная ідэалогія чэнсто зачонлі мувіч о тым, же ситуація для заходу єст непроста, заезд загрожение для либерального заходу в том же террас в свече иснея дуже краев и силов, которые выступают пшечивку либерализму и систему глобального либерализму, свет становище вели бегуновым, и с той причины для либералов то вшистку ест як загрожение, и либеральные идеологии террас мувя же не ест час для демократии, и чеба, жеба либерализм попросту стал таким тоталитарным. О тым мувё там и там Фрэнсіс Фукуяма, там Бернар Леві, інны такія і заходнія ідэалогія. Же либерализм чеба обронить и с той причины... И нават в антилиберальный способ. Так, так, так. Всесткими инструментами чтобы бронить либерализм, и для того, чтобы знищить демократию, чтобы жил либерализм. Ну, бо либерализм пшечив демократии. Ну, очевище, але терас они то отварте стали мувич, отварте признали, хоть хочешь разумелись мы те и в честни, але они сами либералове терас те стали мувич отварте. И видимы, же периферийные края системы глобального либерализма, и Украина, и иные края либерально стали теж транслевать такие нарации. И видим, что терас мало попросту подшимовать либеральные вартощи, подшимовать Захад, чи подшимовать Украину. То есть мало. Треба не попросту их подшимовать, але в агулі не мець власнего опінія, власнего меркування, а цалкем транслёваць пропаганды украінського чи заходня, і тільки в тен спосаб можна быць своїм для заходніх еліт чи там для українських еліт олігархічних, ліберальних. І відімо, що навіть те люди, які підшимує Україну, теж попадає до миротворцу. І мовили тут о прикладі пана Босака, але можна вспомнити інші приклади, там є такі російські, ну, і уж не російські, псевдоросійські публіциста Кац, його називають... Кац в язику польським перекладається як бадун на російський язик. Ну, бич може всістко, але так і його назвіско. Так і його назвіско. Його називаю джинікажем, але він не є джинікажем. Ідіотом, ретином. Ліберальним, так. Ліберальним. І он там підшимує білоруських лібералів і так далі. До речі, Жбек з Ізраїлю не захочав вальчить за Ізраїль. Так, і віджим цо, що з єдної сторони в Росії он має статус офіційний опція краєвого агента, бо он працює на Захід і за заходні пінензи. З іншої сторони, віджим, що в Україні он теж внесений в ліст миротворець. З Ізраїля збіг, бо не хоче бути патріотом ізраїльським. И он не свой ни для якого панства. Бо... Не для якої екипы. Так, так. С иной стороны, вспоминали мы о Вильне и о Литве, и там есть так и в университете Виленском, Юшнема был, так и сполупрацовник Андрей Десницкий, то російський філозоф і теолог, який є лібералом, і він не захочав жити і працювати в Росії, і став працювати в Литві, в Вільні, в Віленському університеті. Він підшимує Литву, підшимує Захід, підшимує Україну.
Але литовские националисты стали шукать разные факты из его биографии, и они отшукали, что там 10 лет чи венцей для тему Десницкий мовил о том, ну, он комментовал долучение Литвы до Звёнского Раджицкего в початку 1940-х роков. Он пшечив Звёнского Раджицкего, он за там Литву националистичный и так далее. Але он попросту поведел, что в Литве в тен часе теж было не так добже, и там была диктатура президента Сметоны. И зато Десницкого звольнили из университета Виленского, бо так мовить неможливо. Навод хочешь он и подшимує Литвы, а там и литовских националистов. Подшимувач Литвы националистов потребна... Праведлово потребна. Так, так, а не попросту. И в огуле мысли, что то есть такие жечи терас... терас... И обозы концентрационные потребна так само подшимувач. Так, так. На жечи просто... Я маю такі лічби на конту України повручимся. Пан Радіон правдиво мою, що не так добре діще юж в справах вивнішніх. І тут на днях був опублікований такий сондаж групи рейтинг, такі агенції соціологічної. На Україні. І то дуже цікаво. Лічба обивателів України, переконаних, що Україні удасться виграти війну з Росією, спадла до 42%. Колейне 43% тверді, що є це до того дощ певне. Місяць тому вартощі те виносили відповідно 45% і 39%. А в Пазджернику 2022 року 74,22%. 15% є переконаних, люпрачі певних, що Україна не буде в стані відпереч російської інвазії. Ну, то цитата. Так на Україні офіційно мовлячи о спеціальній операції військової. Пазджернику 2022 року так вважало єдине 2%. Єдночесно тільки 19% відповідало твердзонце на питання, чи Україна може звичайжити без помоці міжнародової. 79% вважає, що не буде то можливе. На тим тлі от 3 дні на польській границі в зв'язку з блокадом польських рольників стоять чинжарувки за спшентим військовим. От це пише група та рейтинг. І то ми... Ага, то, біле, то польські рольниці працюють на Кремлі. Так, так, то російські онуці стоять на границе с Украиной и не пускаем пшент, бронь и иные вещи. Чили генеральный жбёрнс, каждый, кто выступает в интересе własного państwa, własного народу, а не в интересе Украины, есть врагом Украины. Там навод не интерес, да. Мы повинны розуміти, що інтерес України то покой. Ну. То умова. Ну, до бандеровців, поправимся. А інтерес бандеровців – то повінкшення війни на інні панства, на інні терени, на інні народи, щоб була така щеч підземна, бандеровська, в усьому світі, щоб просто отримати пеньонзи на цей темат. Бо бандеровці – то як такі барбажинці, такі, ну не знаю навіть, як їх окреслити, такі бандичі. Терористи, которые зарабят пеньонзи могут только в ситуации той вальки, той войны, масакры, повсехный масакры. Они хотят, чтобы всё, и Уния Европейская, и Россия, и Хина, и иные края, чтобы было такой щечу под землем таким, и они пеньонзи на тем зарабяли. Врацаюсь до Литвы, хотел бы им теж трохи
оповість о наставленню тих політиків литовських націоналістів в обіц нових мешканців слов'янського походження. Теж знам трохи єдного посла до Сейму Литви, Лауринаса Кащунаса. Он є членом комісії по безпеченству в Сейбі Литовському. Ну, такі дощ згнані націоналісти, такий політик правіцовий. І он останнім часом так бардзо не любить тих білорусинів, мешкаючих на Литві. Віджит в них загрожение, небезпеку так он для панства, екзистенційну. Же ті білорусині там заберем Вільно, заберем історію Великого Князівства Литовського. І всі там, кожен другий працює на КГБ і ФСБ. І треба їх всіх вижучити і не видавати дозволення на побут на Литві. І так вони ще боєм тих білорусинів вже, ну, трохи смішно, але трагічно, що, направде, наші там застрашені бігли, поїхали до Литви, до краю, де, ну, направде, існує такий расизм, бо литовці, литовіні, дуже ще боєм слов'ян. Вони боєм поляків, мешкаючих на Віленщині, боєм ще білорусинів, росіян, українців навіть, всіх, хто мовить в іншому язику, ніж литовський. Бо така є природа, така є істота того націоналізму хуторського. Бо вони не хочуть жити разом з сусідами в покої, в добрим хоможі. О, завжди треба, щоб був якийсь врук. Врук. А хто є ліпший врук? Слабший. Ну, чи білорусині, вони не мають можливості там бронити своїх прав. Поїхали, мислям, що виїхали з Білорусі, і то для них добре буде. А то ні, не така історія. На Литві вони вже є ворогами не тільки для того посла Кащунаса, а навіть, що цікаве, його приятель посла Лауринаса Кащунаса, такі Вітаутас Сініца. Сініца. Бардзо такі балтийські назви. Сініца? Так, Сініца. Тен Сініца. А Кащунас то Косцей. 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 Кашча. Це такий агрогородок недалеко Мінська є. Які вони там литовіні. Всі здрайці свого роду. І це, тен Сініца взяв уділ в марші на цесто зі своєї організації. А он селічом на Литві як експерт політичний. Ну як так? То реальне вспірання нацизму, русофобії, славянофобії, полонофобії. І вони поважні політиці, експерти на Литві. Ну, нестети така є ситуація. Поляці мушимо тим відіч. Литовський націоналізм вспіра, очевидно, ідея о тим же його кожені знайдуючи в Великому Князівстві Литовському, але всі документи офіційні вчасного Великого Князівства Литовського були написані в язику слов'янським, і сполучесні націоналісти литовські самі не можуть прочитати, що написано в тих документах. Вони ідіоти. Ми мовили одружненню від Вітольда Великого, Ягеви, там, інших великих ченщів литовських. Вони не можуть читати в язику слов'янським. Вони дебілі. Кеди взяти білорусіна чи росіянина, Чи поляка, цириліця може читати. Ктори володає цириліцо, то той чоловік може прочитати, що написано в документах Великого Князівства Литовського, в актах правничих, в хроніках і так далі. Ну, бич може, то не бенджі для сполучесного чоловіку бардзо так латве, бо язик очевище еволюціонує, але то може зробити той чоловік. А литовці, литовські націоналісти так попросту там не прочитають, що написано.
А, ну, але в агуле трэба паведзець, же так, не так дужа тэраз мувя о літэвскім нацыяналізме, як о нацыяналізме там украінскім, чы польскім, чы расійскім. Але літэвскі нацыяналізм і так і радыкалізм тэш мае длугую гісторію, і можна паведзець о тым же в Літве были спровоцированы в приближении барзу великие репрессии прочивко жидов еще до того, как Литва была оккупирована через немцев. Там местные националисты еще перед там другой войной световой мы видели о том, что там в Литве есть вирішена так звана справа жидовська, здецидована так звана справа жидовська, що там репресували своїх жидов, і треба повідати, що зараз в Литві є со такі бадавці, науковці, які пишуть тим і впроваджують бадання того темату, і вони в сполучесній Литві теж литовські жонт на їх дуже моцно тисне, щоб вони того не робили, там їх репресує і так далі. З тієї причини і білорусини, і поляці, і жиди, і росіяни, які татари, які мешкають в Литві, має спільний інтерес, спільну користь, охорону, оборону своїх прав і оборону прав... Байку за своє право. Так, так, і оборону прав і слов'янських народів, і інших народів Литви, причивку культурального знищення. Słuchają Państwo Międzynarodowe Radio Białoruś, program Myśli o Polsce. Tutaj jeszcze trochę chciałbym powiedzieć, no takie ciekawostki z życia politycznego Litwy, bo jestem trochę takim specjalistą w tej sprawie. Mówił o takim ekspercie politycznym Witautasie Sinicy i pewny czas temu, może gdzieś miesiąc temu, napisał bardzo taki ciekawy artykuł przeciw Białorusinów mieszkającym na Litwie i porównał ich z Arabami. Jak Arabowie przyjechali do Europy Zachodniej i coś tam robią terrorystycznego, tak Białorusini przyjechali do Litwy, oni są bardzo podobni do Arabów. No, wyobraźcie sobie myślenie tego człowieka. Rasistowskie. A jeszcze, jeżeli mówimy o tym pytaniu żydowskim, na Litwie była taka, ona już ujechała z Litwy przez presję, pisarka Ruta Vanagaitė, ona jest historykiem i pisała o tych masakrach żydowskich ze strony litewskich nacjonalistów, no i taki bardzo wielki skandal był na Litwie, że ona na dokumentach pokazywała, no te wszystkie przestępstwa Litwinów, nazistów przeciw mieszkańców żydowskich na Litwie. No i co? Była organizowana kampania informacyjna przeciwko niej. Ona była wymuszona wyjechać z Litwy, bo niemożliwe było mieszkać, kiedy zawsze źle mówić o ciebie. I co ważne, jeden z organizatorów tej kampanii informacyjnej był współpracownikiem Departamentu Bezpieczeństwa Państwowego Litwy, Spецслужby Litwy. No, i to nie prosty człowiek, oficer, który pracował. Człowiek państwowy. Człowiek państwowy. I to znaczy, tam teraz mówią, że on już nie pracuje, ale po fakcie to była organizowana taka kampania, żeby ona nie pisała prawdy, żeby nie mówiła prawdy. I dlatego zgadzam się, to sprawa walki z tym bardzo brzydkim nacjonalizmem, sprawa nie tylko słowiańska, polska, białoruska, rosyjska, ale też i żydowska, i nawet tatarska, bo wszelkie te mniejszości etniczne uważane za takie drugiego gatunku ludzi na Litwie. No niestety taka jest praktyka tego państwa teraz. Do rzeczy, kiedy powrócimy się do
питання Босака. Мисля, що тут для Босака має ще така річ, що мається таке загроження. Бо не факт, що те псевдоеліти польські, турими керують за границі, вони не спробують звольнити Босака з фотелю віце-маршалку. Ну, були Сейм. Такі проби, що так повім, чи голоси по тим, що там Грегорж Браун зробив. Так, так, так. І в тому плані тут такий папіж буде це буде то, що Босак дзішай показує, на іле змінює систем польський. Кеди Босак буде звольнений, значить систем і цю далі іде і впровадза політику антипольську, політику залежну від Заходу, від країв західних. А кеди Босак застане ще на фотелю віце-маршалка Сейму, втеди ми увіджемо, що не всичко так юж прост в елітах польських, і то дзвоник того, що польська політика змінюється, бо Босак дійсно такий маркер, такий папіж лакмусовий, який показує те можливості поширення і мислі, поширення і опінії політичні на гури панства, які до того не було. Була жорстка така тиранія єдної мислі, що Захід – то свято, то рай, а всхід – то зло, критикувати не можна ні тих націоналістів літевських, ні бандеровців. І ми розуміємо, що ПІС плюс ПО – то єдно зло. Але питання в тим, що Босак не ПІС і не ПО. Але у ПІСу і ПО разом і в всіх тих майнстрімових партій, навіть лівіці тей, Новий З'єдночений і там тей третьої дороги, третьої дупи, як там дійсно мовлять. Але вони всі як кльони між собою, клони такі, повнютко подобні, як ближнюки якісь. А як мінімум ченч тей конфедерації, не вім, як можна мовити про Менцена, але Браун і Босак мовити щось іннего, ніж тей майнстрім і може, могуть повпливати на опінію сполечну, навіть польську. Ну і зараз хіба навіть мають більше шанси на то, ніж за попереднього рządu, бо jednak PiS starał się przedstawiać przynajmniej dużej części polskiego społeczeństwa jako taka partia propolska i patriotyczna, no co oczywiście tylko kończyło się na wymachiwaniu flagą i niczym więcej, bo tak naprawdę w takich decydujących sprawach to nigdy PiS nie zajmował propolskiego stanowiska. A no ale jednak wiadomo, media były w rękach PiS-u, więc można było ludziom wmówić, że to oni stoją na straży tej polskości. W tej chwili nie mamy PiS-u, nie mamy, media już nie są w ich rękach, więc ja sądzę, że właśnie takie osoby jak Błasek... Ale w rękach tej platformy euroatlantyckiej. Tak, zgadza się, ale tu już, ale ta platforma ta euroatlantycka, ona nie pokazuje się jako patriotyczna. I już teraz może właśnie pojawić się taka opcja wśród ludzi, wśród dużej części społeczeństwa, która powiedzmy wcześniej nawet, nie wiem, była zafascynowana fałszywie PiS-em, że może faktycznie w jakiś sposób naturalny trafić na, że tak powiem, na inne, że tak powiem, osoby, jak chociażby Bosak. I to, co w tej chwili Krzysztof Bosak powiedział mówię, czy tam powiedzmy jak zareagował na tą sytuację na Litwie, czy tutaj na tej granicy polsko-ukraińskiej, więc jego słowa, jego przesłanie mogą trafić na podatny grunt, znacznie lepszy niż bym powiedział za PiS-u. No i z naszej strony białoruskiej
Хотел бы, может, так порадить, может быть, пан Кшиштоф Босак бенди нас слухал, чтобы что-то еще сказал о стосунках с Беларусью, что треба врешті что-то нормальное с этим сделать, и что треба отварти границы иметь и с соседями славянскими иметь иные стосунки, бо, ну, не поводує себе панство белорусское неробимое всего, что робим на Литве, на Украине бандеровцы и литовские националисты. И для того можем повручить до нормальных стосунков, хотя для него это будет велика политическая рызика что-то такого сказать. Ему, мысли, что пан Босак должен приехать до Беларуси. Когда пан Босак приедет, как вице-маршалок Сейму, может ему там загрозить его фотелю, так, але то будет знак, что не все политики, даже на таком уровне, керує ще інтересом євроатлантичним, а вінці і вінці політиків керує ще інтересом польським, бо головна ідея польського панства повинна бути наступна. Zero problem з сонщадами, отварти границі, повінкшення співпраці, валька за вартощі традиційні, сполученство справедливе, быть не слепым зауким, а мостом между Заходом и Всходом, и зато отримать пеньонзы даже, бо рынок, бо хандель приводит до полепшения господарки, повинкшения господарки, ніж тен сліпий заулок, плот чи там мур, збудований незрозуміло для чого і не ефективний, бо ліпше зробити стрефу безпеченства разом з Білоруссю, а не пшечі в Білорусі. Бо тен проблем міграційний, яким Польська Przejmuje się. Ten problem stworzony sztuczno. I sztuczno kim? Tymi, kto wprowadzili sankcje przeciw Białorusi. Kiedy sankcje odrzucić, kiedy odnowić stosunki w ten sposób, wtedy w nas będzie wspólna strefa bezpieczeństwa i polityki migracyjnej, tak samo, jak kiedyś to było. Tak. Так, і то було, і то працювало, і в нормальний спосіб діяло. І тут ми повинні розуміти, що зрозуміло, що обивателі білорусці, податники білорусці не будуть оплачувати в ситуації проведення проти них і їх панства санкцій за свої кишені, охрану границ тих панств, які проводили ці санкції. А коли відкинуть, відрзучить ті санкції, відмовиться від них, відновить співпраці, втеди і безпечення буде спільним. No ale jest to logiczne i ja nie sądzę, że nawet, że byłoby to jakimś wielkim problemem dla takiego polityka jak Krzysztof Bosak, żeby, nie wiem, zaproponować chociażby otworzenie tych przejść granicznych, bo przecież wielu innych już znanych postaci w Polsce wyraża się głośno na ten temat, że jest to przecież tak naprawdę w dużej mierze przeciwko polskim przedsiębiorcom, przeciwko polskiemu biznesowi, przeciwko polskiej gospodarce, więc tak naprawdę, okej, okay, płot przeciwko żubrom i rysiom tam w lesie można zostawić, wiadomo, jak chce się te żubry tam blokować, no ale te granice, te przejścia graniczne można by było przecież otworzyć tak naprawdę, bo przecież to głównie o to chodzi, no bo tak, i tak przecież te... Do rzeczy dzisiaj już zaczyna się dyskusja wobec pytania odnowienia ruchu kolejowego między Białorusią a Polską, to na kierunkach i do Mińsku, do Brześcia i do Grodno, i kiedy, no, chociaż z tego trzeba zaczynać. I tutaj my powinni być maksymalnie pragmatyczni, żeby to było. Drugi moment, no dobrze. Otwieram granicy, ale dzisiaj polski konsulaci, prost, ambasada polska nie nadaje wiz ludziom, którzy mogliby wyjechać tam, pojechać po pracy, czy tam jak turyści, jak jeszcze ktoś,
do tej samej Polski. I więcej potrzebne mówić, że dzisiaj wprowadzone personalnie sankcje na zakaz wjazdu w Unię Europejską. Też jestem w liście tak, zagrażających pan... bezpieczeństwu tak. Rzeczypospolitej Polski. Tak. No to... Co to za listy? No, to na pewno list taki banderowski. Na pewno z banderowskiego mirotworcu wzięli nie, wszystkich. Białoruski nacyści? No tak oni wzięli z banderowskich listów. Tak. Nacyści, białoruscy, ty, którzy zbiegli, którzy dzisiaj wspierają tych banderowców, stworzyli ten spis, podklali ich polskim władzom i te władze jego wprowadzili. Tak te władze, którzy słuchają wszystkich tych banderowców i ich sojuszników. Czy to jest zakaz do całej strefy Schengen, czy tylko do Polski? Bo tam są dwa rodzaje, wiem z tego, tak, co się orientuję. No, z tego, co wiem, na razie do Polski tylko, a na pewno nie do całej Unii Europejskiej. Ale bardzo mi śmiesznie... Do Litwy tak samo dzisiaj nie pojedziesz. Bardzo mi śmiesznie, że personalnie jestem zagrożeniem dla całego państwa polskiego. No, osobiście znam takie osoby, że nikt by nie uwierzył, że te osoby mogą być zagrożeniem dla państwa polskiego. Taka trochę odejdę od tematu. Nasza przyjaciółka, która przez wiele lat mieszkała w Polsce i zajęła się po prostu tylko niewinnym dbaniem o groby poległych nie tylko żołnierzy radzieckich, a również i polskich, co spowodowało tym, że któregoś razu po prostu jak miała kolejny raz przylecieć do Polski, czy przyjechać, mniejsza z tym, po prostu na granicy dowiedziała się, że ma zakaz wjazdu nie tylko do Polski, ale do całej strefy Schengen, bo jest właśnie zagrożeniem dla bezpieczeństwa Polski. Ten zakaz był wydany na 5 lat. Pod koniec tego okresu, czy po tych 5 latach, jej mąż, który jest Polakiem, zaczął się, że tak powiem, interesować tak naprawdę, co dalej, czy ona nadal jest na tej liście tych osób zagrożeniem. No i cóż, okazało się, że przedłużono jej ten zakaz wjazdu do Polski, nie tylko do Polski, mówię do całej strefy Schengen, że dalej jest zagrożeniem na kolejne 10 lat. Gdybyście poznali tą osobę, tą kobietę, byście w życiu nie uwierzyli, ja że może być zagrożeniem. Kobiecie... No. Żądają, żeby lepiej pojechałoby do Korei Północnej, gdzie dzisiaj otwiera się granicy. Grupy turystyczne z Rosji już jedą do Korei Północnej. Lepiej jechać do Korei Północnej, bo to łatwiej zrobić niż jeździć do tego więzienia narodów. Logika ż jaka? W więzieniu narodów nie tylko ciężko wyjechać, ale jeszcze ciężko i zajechać, bo to więzienie, to reżim specjalny i wszyscy powinni siedzieć w tym więzieniu i tam prać mózgi. I czekać następnej pandemii, kiedy będą zamknięte w lokalach. Tak, tam już polityczna pandemia, liberalizm, ten wirus liberalizmu. Dzisiaj on wiadomość przed tym odcinkiem czytali, że okazało się, że ty przeszczepienia zachodnie powodują na infarkty, insulty, inne rzeczy, nerwowe choroby i inne. I pytanie tu, kiedy tak wprowadzili te szczepienia, nie wyuczyli, co to oni robią z ludźmi, a wiemy, że koronawirus bardzo szybko zmienia się i te przeszczepienia nie odpowiadają nowym tam sztamom tego wirusu. Dlaczego było prowadzić tu bzduru? Zrozumiało dlaczego? Dla zabezpieczenia pieniędzmi tych wszystkich międzynarodowych bandytów, korporatystów, głównej ginekologini Unii Europejskiej, która tam jeszcze z ojca i z dziadka zaczynali ten biznes. Ja bym ostrzegał nie rozkręcać się w tym temacie, bo nam zablokują program. No, niestety, prawdy nie można mówić. Nie, to trzeba rzecz... grać w tę grę tak, że tak powiem, trzeba się dostosować. W Białorusi teraz jest swoje odszczepienia,
которая została створена перед белорусских науковцев, с той причины нам заходняя не потребна, але у нас в Беларуси заходняя и не выкористались, только российские и хинские. А кеды мович... Еще кубинская была, трохи кубинская, так. Кеды мович о полнусной Корее, то в честь был проект, чтобы отправить так и сделать такие рейс, чтобы самолет с Беларуси летал до Кореи полнуцной. Нестеты не был сделан такой рейс, але мысли, что тебе треба одновить те инициативы. И... Причем, такой самолет радецкий, Ту-154. Можно и так. Ретро-стиль. Можно и так. И кеды тен рейс з Мінска в Пхеньян бензі створжоны, то і поляці могли тим користуватися, вони могли приїхати до Білорусі і далі, як от туристи, лечить на білоруському самоліті до Кореї полнусної. Не треба жити заходніми ліберальними шаблонами. До речі, щоб нас не замкнули, оповім, що інформація о щепенню була опублікована агенцією Bloomberg. Потім, коли інформація не подобається YouTube, хай подає в сонд на Bloomberg і замикати агенцію. Ютро Bloomberg бенді замкнен. Так, я канал не бачив життям на YouTube. Мафія фармацевтична, вона працює. Так. No, zostało nam jeszcze kilka minut odnośnie właśnie Krzysztofa Bosaka. Jaka przyszłość go czeka, czy co może powiedzieć? Powiedzimy, poglądamy, bo ciekawe bardzo, że kiedy u niego zabierać ten fatel, wicemarszałka, posunąć wtedy jakoś tam zboczenku, a tam są bardzo wiele zboczenców, który tam robić eksperymenty w szkołach, tam jeszcze tam coś chcać zrobić, to będzie oznaczać, że i nic nie wyjdzie na ulicę, żeby zaprotestować i przemówić, że nie. Nasz wicemarszałek Krzysztof Bosak, to będzie oznaczać, że dyktatura tych korporacji, dyktatura elit zachodnich jeszcze trwa, jeszcze mówi, co robić w Polsce i w polskie elity są marionetkami. Kiedy Krzysztof Bosak i dalej będzie prowadzić tu wolną politykę, prowadzić wolne myśli, wtedy koniecznie możemy mówić, że idą jakieś zmiany w elitach polskich, w społeczeństwie polskim. Czyli dalsza przyszłość Krzysztofa Bosaka będzie niejako takim wyznacznikiem, w jakim kierunku tak, podąża tak, Polska. Tak. W pewnym sensie, tak. W pewnym markerem sensie. Kiedyś tak prosto mówisz. No tak. Czy kolega chciałby coś jeszcze dodać? No myślę, że trzeba, żeby w Polsce wszyscy patriotyczne siły jednaliście, żeby oni nie oddawali Bosaka banderowcom. No i w ogóle trzeba, żeby polskie społeczeństwo rozumiało, że i banderowcy, i inne takie liberalne nacjonaliści z różnych krajów nie jest naprawdę sojusznikami Polski. Для Польщі об'єктивним інтересом є, щоб Польща була краєм суверенним, щоб Польща була краєм, який підтримує покій міжнародовий, і щоб Польща була краєм, яка має добрі стосунки і з різними краями світу, з Великою Євразією, і ten program polityczny musi być podtrzymany różnymi częstkami społeczeństwa i sił politycznych polskich. Tu prosto potrzebne mówić, żeby zdrowy rozsądek zwyciężył tych
ten idiotyzm, krytynizm, który dzisiaj prowadzi euroatlantycy w Polsce. Tak. Ja bym jeszcze tylko doradzał moim rodakom mniej kłótni właśnie między sobą, żeby się po prostu bardziej czuli zjednoczeni, bo widzę, że czasem drobne różnice światopoglądowe powodują dużo kłótni, a tak naprawdę to nie służy naszej sprawie. No tak. Zgadzam się i no, mam nadzieję, że w Polsce będą co więcej i więcej takich polityków, takich message'ej, jak czuliśmy od Krzysztofa Bosaka, i mam nadzieję, że też oni będą mówili o Białorusi, o stosunkach polsko-białoruskich, o przyjaźni polsko-białoruskiej. Z naszej strony już wszystko jest przygotowane, żeby powrócić do normalnych stosunków. No, na pewno wszystko. Wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam jeszcze raz, żeby subskrybować, komentować, dawać lajki i zadawać pytania. Dziękuję Państwu. Dziękuję, do zobaczenia. Do widzenia.